суди Божі старий провести з миром, добром і у доброму здоров'ї майбутнього року діждати. Дійся, родися, жито й пшениця, всяка пашниця, щоб родило все в ліс, щоб хліб був на столі, і на полі, і в стодолі, щоб добра було доволі, щоб не знали вже розлуки ваші діти, ваші внуки. Дай же, Боже, в добрий час, щоб добро гостило вас. Сіє житечко стовбинки, сіє зернята, зернята, хай добро проміниться кожна хата. Як моя торбинка спорожніє, то навколо радістю світ повніє. Please!